Колись у гарний калиновий гай випадково забрели мисливці. Після довгих полювань вони вирішили відпочити тут. Спочатку розклали багаття, підсмажили дичину, поїли, а потім задрімали. Проте їм не вдалося відпочити. Як тільки закрили очі, щось на високому яворі як не зарепетує, мисливці аж вскочили. А потім на весь гай розлилося зо-зо-за, зо-зо-за. Так продовжувалося без перестанку. Не змогли цього стерпіти втомлені мисливці. Через якийсь час зібралися, встали та й пішли далі, промовляючи: то не гай, а якась вредлива зоза. Коли по дорозі розповіли про свою пригоду з Трічним, вони без дивування пояснили: а в нас всі знають, що там гніздиться зоза. Тому це місце зозою назвали. Чутка про зозів гай розійшлася по всій окрузі. Люди із сусідніх сіл приходили спеціально, щоб послухати дивовижну птицю. Невдовзі сильна буря вивернула явір. Шум зози зник. Неподалік поселилися селяни. Вони почали іменувати зозою урочище, а потім назву перейняло ціле село.